Нещодавно нас вразив вчинок українського військовополоненого Олександра Мацієвського, який, дивлячись в дуло ворожого автомата, сказав останні в своєму житті слова «Слава Україні!» і загинув. Пісню «Летіла зозуля» ми присвячуємо всім військовополоненим, які загинули, і тим, які страждають в полоні у пазурах російських катів. Україна-мати не залишить своїх дітей, вона визволить всіх синів та дочок.